Детальніше про ситуацію з донорством крові поговоримо далі зі співзасновницею платформи Donor.ua і президенткою громадської організації Всеукраїнська асоціація донорів України Іриною Славінською. Пані Ірино, я вас вітаю в нашому ефірі. Пані Ірино, на жаль, ми вас не чуємо. Вітаю вас. Дякую, зараз почули. Пані Ірино, більше 60% смертей на фронті, які от можна було попередити, пов'язані, на жаль, з втратою крові. Чи змінилася ця статистика після рішення уряду про спрощення поставок донорської крові на фронт? На жаль, не можу стверджувати, що є позитивна динаміка, оскільки після рішення мають бути відповідні інструменти для того, щоб бойові медики мали право застосовувати кров на фронті, а саме робити трансфузію пораненим на етапі, на догоспітальному етапі. Тому що в стабілізаційних пунктах і в прифронтових лікарнях, відповідно, є вже навчені люди, які мають право застосовувати компоненти крові, і там в цілому є можливість утримувати відповідний запас або швидко доставити, що ми фактично і робимо вже більше року спільно з оперативним штабом при Міністерстві охорони здоров'я щодо діяльності системи крові. Є така статистика, що більше 60% поранених, на жаль, не виживають за рахунок того, що вчасно їм не надали допомогу у вигляді зупинки кровотечі, в тому числі і вчасно перелити компоненти крові. І дана постанова, яка прийнята урядом від 30 червня, є надзвичайно важливою і значно спростить шлях порятунку життя поранених, які є умовно доставляються з фронту до прифронтових лікарень. Але це не є на сьогоднішній день ще в дії, оскільки на сьогодні ще розробляється програма щодо навчання таких і медиків, і бойових медиків. Нарешті Міністерство оборони вийшло з інформацією про те, що бойовим медикам також буде дозволено застосовувати компоненти крові, що раніше не було зазначено в постанові. Це надзвичайно велика перемога. Зазначаю, що велика кількість людей не спроможна через великі крововтрати бути доставлена до лікарень і може померти саме на шляху до лікарні. Тому можливість для бойового медика використовувати кров є життєво необхідним елементом в роботі для того, щоб нашим бійцям вчасно дали допомогу і врятували їм життя. А скажіть, як забезпечити відповідну підготовку для цього? Відповідно до постанови, Український центр трансплант-координації зобов'язаний розробити програму навчання для бойових медиків і для військових і інших медиків, які мають право застосовувати компоненти крові. В основному це хірурги, анестезіологи, які і в цивільних умовах також використовують компоненти крові. Саме розробити таку програму для військових, навчити їх використовувати компоненти крові і вже після навчання такі люди можуть використовувати компоненти крові в роботі при порятунку життя військових наших хлопців і дівчат. Пані Ірина, а наскільки от регіонально різняться потреби крові? Яких донорів зараз не вистачає? Це дуже складне і водночас дуже просте питання. Тому що давайте не забувати, що є хвороби, які є постійними, і, на жаль, велика кількість пацієнтів потребує переливання крові при онкозахворюваннях, при опіках, коли є складні пологи, коли люди потрапляють в ДТП і їм роблять хірургічні втручання, коли відбувається трансплантація органів. Це все ті
випадки, одні із таких наймасовіших застосувань компонентів крові, вони саме при таких випадках потребуються. Тому давайте це також не забувати. Потреби хоч і зросли в Україні за рахунок того, що в нас є війна, і більше 60%, ніж в порівнянні до повномасштабного вторгнення, Україна потребує компонентів крові. І в які ви точці зараз не знаходилися на території України, повірте, ви можете звернутися до свого центру крові, і ваша кров буде надзвичайно цінною і необхідною, адже вона, якщо терміново не зможе бути застосована в регіоні для вищезазначених пацієнтів, вона буде обов'язково транспортуватися на фронт. Тому будь-яка кров, перша плюс, друга плюс, третя мінус, четверта мінус, є дуже цінною. Є, скажімо так, зазвичай велика потреба у всіх групах резус-мінус, адже за статистикою просто донорів з другою плюс набагато більше, ніж донорів з групою мінус. Резус-фактором, перепрошую, мінус. Це статистика є в усьому світі. Просто таких людей з резус-фактором плюс більше, ніж з резус-фактором мінус. Але давайте ще також не забувати, що пацієнти не ті самі люди, і вони так само мають розподіл і популярність з резус-фактором позитивним і резус-фактором негативним. Тому я закликаю завжди всіх реєструватися на сайті Donor.ua, і в своєму персональному кабінеті ви побачите, де саме ваша група крові поряд з вами, де ви знаходитеся, необхідна. Ви туди можете запланувати донацію і спокійно здати кров, і бути впевненими, що ви рятуєте життя мінімум 3 людям. Пані Ірино, а яким чином вдається дотримуватися безпеки для донорів крові в умовах війни? Ви маєте на увазі, як... Наприклад, сьогодні було вже 3 повітряних тривоги. От як забезпечити безпекою людей? Зрозуміло. Ми з Міністерством охорони здоров'я тісно співпрацюємо в даному напрямку і просимо людей саме через Donor.ua планувати свою донацію, адже тоді ми знаємо кількість людей, яка долучиться до донації в конкретний день, і можемо прирахувати, яку кількість людей можемо безпечно запросити до донаційної чи запросити до укриття, коли буде повітряна тривога. Це дуже важливе питання. Дякую, що ви його задали. Я спочатку подумала про безпечність донації. Це я також скажу, що боятися не потрібно, бо багато хто упереджено відноситься до міфів і каже, що я можу заразитися, тому не піду здавати кров. Кажу вам відразу, всі інструменти, з якими має дотик донор і лікар, це одноразові стерильні інструменти, вони відразу утилізуються після разового використання, тому заразитися неможливо. Тому два таких кроки пропоную. Перший крок – реєструватися на Donor.ua і планувати донацію. Ви тоді фізично будете в безпеці, адже центр крові зможе прийняти вас відповідно до своїх потужностей. І друге – ви не зможете заразитися ніколи тоді, коли здаєте кров, адже всі інструменти одноразові, тому це також не стане вам перепоною при порятунку життя іншого. Пані Ірино, а чи передбачені взагалі якісь пільги донорам? Зараз, відповідно чинного законодавства, так, передбачено пільги, які будуть діяти до кінця 2025 року. Основні з пільг, коли людина стає почесним або заслуженим донором, є певний відсоток на додаток до пенсії, здається, 10%. На сьогодні зараз є 2 вихідних – в день донації і в день після донації чи протягом року, відповідно до чинного законодавства. Також
Пам'ятаю я, що є компенсація за обід, що є також додатковим, скажімо, додатковою, ну це не пільга, але додатковим, скажімо так, подарунком, коли людина може відновитися після донації, добре пообідавши. І мені здається, що було щось про протезування зубів, але щось я не зовсім пам'ятаю, як ця практика реалізується взагалі на території України. От, ну, але в законі така зазначена історія. А скажіть, щодо цільової допомоги, наприклад, якщо людина хоче здати свою кров конкретно, от, наприклад, в Бахмут, да, там, де це необхідно, як це зробити? Чи є взагалі така можливість? На жаль, ні. Поясню, в чому є складність. Кров, вона не може бути утримуватися виключно для відповідного міста, чи відповідної ситуації, чи відповідної військової частини. Кров – це та цілюща рідина, яка може бути потрібна тут і зараз. І ну, давайте просто уявимо ситуацію. Наприклад, Дніпропетровська область і, наприклад, в пологовий будинок зараз потрібна кров врятувати життя молодій мамі, яка народила щойно дитину, чи тій дитині, яка має, до прикладу, там відповідний шок чи іншу патологію, то чи має право центр крові утримувати цю кров, яку може видати в пологовий, і тримати для, якщо потрібно буде, для Бахмутського напрямку, до прикладу, чи для якоїсь військової частини. Це взагалі є не зовсім вірною такою ситуацією, тому що кров має бути доставлена вчасно саме туди, де вона потрібна. І це може бути сьогодні пологове, завтра це може бути якась військова частина, третій день це може бути Мечникова, а може бути всі в один день потребувати відповідний об'єм. Саме тому ми наголошуємо, що не потрібно чекати якоїсь ситуації, яка вас змотивує, так скажемо, піти здати кров. А потрібно регулярно долучатися до донорського руху для того, щоб відповідний запас крові був завжди, щоб центр крові міг видати в ту чи іншу, чи в усі точки, які на сьогодні потребують компонентів крові, і лікарі вчасно могли надати допомогу і врятувати життя чи то військовому, чи військовій дівчині, чи то в пологовий, чи то в опіковий, чи в онкологічний онкодиспансер. В Дніпрі є величезна обласна лікарня, де велика кількість діток і дорослих лікується від онкологічних захворювань. І, на жаль, без крові неможливе їхнє лікування. Тому я закликаю, не чекайте прильотів, не чекайте новин з Фейсбуків, Телеграмів, які кажуть, що щось сталося страшне і треба вже завтра, чи сьогодні, чи ще вчора бігти і здавати кров. Просто прокиньтеся, виберіть собі цей день, прокиньтеся, заплануйте донацію, підготуйтеся, бо до донорства потрібно підготуватися, не вживати за один день жирну, молочну, смажену їжу, не вживати алкоголь, поснідайте легкий сніданок, це може бути вівсянка на воді і солодкий чай, це може бути куряча грудинка відварена і хліб. Запийте солодким чорним чаєм і в спокійному режимі здайте кров. Двічі на рік повністю достатня кількість донацій, до якої люди можуть приєднатися і таким чином поповнити запаси і бути впевненим, що в будь-яку хвилину, в будь-яку секунду той пацієнт, який потребує компонента крові, він її отримає. Дякую вам дуже, пані Ірино, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за те, що ви робите абсолютно для всіх українців. Нагадаю, це була Ірина Славінська, співзасновниця Donor.ua та президентка громадської організації Всеукраїнська асоціація донорів України.